Вітаю вас на своєму красивому каналі, з вами Настя, і сьогодні я хочу поговорити з вами про свої пусті баночки. Їх тут небагато назбиралося, це буде майже тільки догляд за обличчям, шкірою і тому подібне. Тож відео буде недовге. Якщо ви ще не підписані на мій канал, то, будь ласочка, вподобайку і підпишіться, тому що це дуже надихає і це просуває мій канал далі, щоб якомога більше людей, котрі закохані в таку б'юті-сферу, косметику, макіяжі, мене побачили. Я сама цей формат не дуже люблю дивитися, якщо чесно. Тільки якщо відео такі, як 15-20 хвилин максимум, а розбор всіх баночок, пляшечок, там який годину триває, мені трошки нудно, вибачайте. Але я розумію користь таких відео, тому що це вже не перше враження, не друге і не просто там третє, десяте. Тобто людина, котра розказує вам про пусті баночки, вона це повністю використала. І я думаю, що вже має якусь думку на рахунок того чи іншого продукту. Тому я бажаю вам приємного перегляду і поїхали. Почну з очищення шкіри. Це CeraVe, зелененька упаковка. Я замовляла на німецькому сайті eZebra, тому присилали мені це все з Польщі. І написано тут на польській. Вони там взагалі по кольорам всі відрізняються, тому от зелененька, вона дуже гарно, але м'яко очищує шкіру, тобто не до скрипу, а як вам це потрібно. Дуже класна вмивашка і вистачає її, просто, я не знаю, на дуже довго. Я її купила, я думаю, як тільки повернулася до Німеччини, десь в березні. І тут 236 мл. І залишилося ще ось стілечки. Тобто, я нею більш ніж півроку точно вже користуюся. І вона просто рекомендаціон. Потім, я думаю, я вам вже розповідала, це Ісана очищуюча олійка для обличчя, гідрофільна. Я чула на неї дуже такий дивний відгук в тіктоці. Не буду казати, хто і що, я просто не зрозуміла цього хейту, я, можливо, б так сказала, тому що мені просто дійсно цікаво, чому людина так вважає. Тут написано, що це просто очищуюча олійка, але чому я вважаю, що це очищуюча гідрофільна олійка? Тому що я наношу її на сухе обличчя. От зараз я теж піду зніму свої ресні, нанесу цю олійку, буквально там 4 натискання, вона потрошки випльовує. І потім наношу на обличчя, масую десь хвилинку-півтори. У мене є відео також на YouTube, коротеньке в Reels, як я вмиваюся цим засобом. І все, я змиваю теплою водичкою, воно так трошки як на молочко перетворюється. Я це змиваю, потім ще проходжуся обов'язково гелем, просто щоб доочищати шкіру. І в мене взагалі нема макіяжу на обличчі. Навіть самі стійкі олівці для очей, вони вимиваються з міжвійки за 1,5 хвилини масування всього обличчя. Єдине, що, звісно, трошки підсушує шкіру після такого агресивного вмивання, очищення, тому що стійка косметика, я думаю, якщо ви її навіть двофазним засобом будете змивати, ви просто зітрете собі очі в кров. У мене колись таке було, я проходила марафони і проходила 2 одночасно, знімала по 2 макіяжі в день і користувалася тоді двохфазним засобом від Garnier. І це був жах, тому що на другий день в мене ось тут все почервоніло, набрякло і почало лущитися. Як екзема була під очима чи дерматит, ні, екзема, так, що трошки навіть з таким, як рельєфом було, це було жахливо. І тоді я почала шукати собі гідрофільну олійку, тому що чула, що це круто. І так, це круто. Але в мене все ще після вмивання, тобто я зробила макіяж, милася, і потім в мене слизяться очі. Будь-чим я вмиваюся, таке буде зі мною траплятися. Але я тепер не роблю
макіяжі навіть кожного дня, тому що очі стали трошки зачутливими. Сказала, що буде недовго, а сама вже, напевно, 10 хвилин розповідаю про один засіб. З очищенням ми розібралися. Так, по порядку і підемо. Це мій улюблений тонік. Один з них – це такий бюджетний сегмент, один з найбюджетніших, напевно, тоніків, які дійсно працюють. Це бренд Зайла. Ви бачите, я вам вже про нього розповідала, але саме синенький. Я пробувала зелененький, і він мені якось не так сподобався, він не давав мені того зволоження. Але він і був зелененький, з марулою, щось таке, так, він такий більш заспокійливий. А цей зволожуючий, і я бачу результат, серйозно, він коштує десь 2 євро. Я пам'ятаю, по знижкам його в Єві у нас покупала десь за 30 гривень, 40, я не пам'ятаю вже, це було давно, коли я ще його в Єві покупала. Це теж з сайту Єзебра німецького. Там ось щось трохи є, але я вже собі новий купила. Він ще дуже круто пахне. Він дає таке прям облачко продукту, не плює сильно. І, треба тут витерти очі, бо я буду потім як свиня. Тобто я вмилася, закриваю очі, роблю пару пшиків, обережно, щоб в очі не потрапляло. Тут також написано, щоб ви в очі собі його не пшикали. І все. Трошки можу ручками його рознести, я не використовую ватні диски, просто пару разів, трошки рознесли по обличчю і все. Я інколи навіть, якщо чекаю, щоб обличчя висохло, щоб нанести наступний продукт, я забуваю, що потрібно ще нанести крем, тому що я така зволожена і мені дуже подобається. Я думаю, його теж можна використовувати як засіб для не фіксації, а як усадження макіяжу на шкіру. Тобто, якщо ви нанесли тональний крем, потім все припудрили і хочете все трошки так змішати, то пару пшиків зробили і ось так пензликом пройшлися. Все. Дякую. До побачення. Потім це просто моя любов. Якщо б хто б мені сказав, що я за такі гроші куплю щось, що просто врятує мою шкіру, я б не повірила. Десь, можливо, роки 3-4 вже тому, як швидко мене час, в мене почали з'являтися такі, як комедончики, так, закриті з капсули, пори, я не знаю. Тобто в мене не було запалень, в мене не було прищиків, просто такі, як бугорки по шкірі. І, звісно, вони мене дратували, і я з нервів просто брала їх ось так от розчухувала, намагалася вичавити, що тільки не робила. А потім всі почали говорити про якісь кислоти, я думаю, що це таке, і погуглила. І на той час в Єві ще були знижки, і я купила ось цю сироватку за 160 чи 180 гривень. Це фірма Біленда, і саме ось ці їх 3, якщо я не помиляюся, зелена, жовта і блакитна. Зелена – це Super Power Meza Serum, активний серум коригуючий, 10% кислота, 10% мігдальова, так, мігдальної, тут теж польською написано, тому я читаю і одразу вам перекладаю. Вибачайте, якщо трошки торможу. Мигдальною, лактобіонова кислота і вітамін В3. Що я можу сказати? Це просто казка. В мене така шкіра нечутлива відносно, така товста, як і я. Я наносила одразу кожного дня. Тобто я ввечері ось так умилася, тонік нанесла, але кислоти, вони наносяться тільки на суху шкіру, не забувайте про це. Нанесла тонік, трошки почекала, можливо, навіть там помахала собі щось. І буквально там десь пів піпеточки, вона тут з піпеткою йде. Тут він вже давно помитий навіть. Це я для вас залишила, щоб показати вам. Ось така крута, прикольна піпеточка. І це скло, звичайно. Десь пів цієї піпетки вистачає на все обличчя.
наносите на обличчя. Я не знаю, я, звичайно, на самі очі не наношу, але десь до сюди, як по кісточці, трошки ближче до очей теж наносила. І потім залишки ще зганяла на шию. Можна теж по плечам і ручкам проходитися, але я так далеко дуже рідко заходжу, тож не відволікаюся. Наносила на обличчя десь 3 тижні кожного дня. І я просто не впізнала свою шкіру. Вона стала настільки гладенька. Пішли всі ці комедони. Вона стала гладенька. Ось тут трошки зникли зморшки. І, це не ті прям зморшки, які зникли, а такі, як складочки, так? Тобто шкіра трошки розгладилася, і вона почала сяяти. Сяяло так, начебто в мене жирна шкіра, начебто покрита жиром, так? В мене насправді жирний тип шкіри, але я не це маю на увазі, що ось тут усюди сяяло так, начебто я так спітнула. Але шкіра була суха, тобто нічого не було, це просто вона така наполірована була, така гладенька. І з того часу я завжди їх покупаю. Навіть влітку використовую, якщо я знаю, що я не піду на якийсь пляж, не їду в відпустку, просто використовуйте SPF. І взагалі використовуйте SPF, навіть якщо ви не користуєтеся кислотою, потім ваша шкіра скаже вам дякую і не покриється п'ятнами, як у жаби. Потім в пошуках недорогого крему для обличчя, тому що в мене був такий дуже обмежений бюджет, а старіти не хотілося, тому я купила собі на пробу просто теж у Єві крем Евелін. Він написано, що 30+. Мені тоді було теж десь 26 років, мені зараз 28. І я його купила, почала ним користуватися, тут ще трошки залишилося. Він такий легенький. Мені дуже подобається його ефект. Він дійсно зволожує, він пом'якшує трошки шкіру. Звичайний крем за 3 євро, котрий працює. Влітку це просто must-have мій. Я колись купила 40+, тому що цього не було, а мені дуже потрібен був крем. І 40 то прям таке було тяжке озброєння для шкіри. Він був такий дуже тяжолий, він був такий плотний, а цей такий легенький, давайте я вам покажу. Ось такий білий. Бачите, такий як більш гелевий. І сильно він так шкіру не робить прям такою блистючою, не жирнить. Вкусно пахне. І ось шкіра залишається такою, якщо ви колись використовували гіалуронову кислоту у догляді за шкірою, то ви знаєте, про що я, така трошки слизька. А зараз на зиму я купила собі ось такий крем. Я вже вам теж його показувала. Це крем від Beauty Bay, Rich Moisturizer, All Meat and Oil Lipid. Перекладаємо. Це багате зволоження. A few moments later. З вівсом і вівсяними ліпідами. Cruelty free. Дякуємо. Тут я чому до пустих баночок, тому що я його скоро доб'ю. Тут залишилося вже менше половини. Пахне він дуже специфічно. Як я колись казала, наче пляшка з-під пива, яку залишили на ніч стояти на столі. І от, якщо ви її понюхаєте зранку наступного дня, то пахне десь отак, якимось солодом. Текстура тут вже така більш плотна. Бачите? І він вже відчувається такий, як більш крем-крем. От як крем для торта. Я не знаю, як описувати ці всякі текстури. Вибачайте мене. Але для зимки він мені просто, я його люблю. І кинула ще один до кошика. Тут аж 90 мл. Тобто
В цьому стандартно було 50, може бути 30, 40, 50 мл, так, креми тут 90. І я знаю, що я його доб'ю, тому що він мені дуже подобається. От він вже дає трошки сяйво на шкірі, але все ще не таке прям жирне-жирне. І нагадаю, що в мене така жирна шкіра, так? Тож, теж раджу. Ще у мене був ось такий крем для шкіри навколо очей, і тут теж 30 мл. Фірма називається Pure Firm Natural Hyaluronic Eye Cream. Відбілювання і антизморшки. Цей крем я отримала в подарунок до замовлення на німецькому сайті з корейською косметикою. Я тут трохи замовляла ще влітку, і мені цей крем кинули. Він коштує 4 євро. Я знаю, тому що я хотіла ще його замовити. Саме такого не було, були ще якісь. Тут ще трошки залишилося, тільки тому, що я його економлю. Заощаджуємо. Так. Я не скажу, що я бачу якийсь там божевільний ефект від нього, але очі не сохнуть, не випадають, і ще найголовніше, вони не сльозяться від цього крему. Він такий ось біленький і такий легкий, теж має гелеву текстуру. Сьогодні хоч руки зволожу. Чи, можливо, фірма називається 3V Clinic. Тобто тут якийсь напис ось такий є. Ось такий напис є. І спробую вгадаю, що є фірма, що є просто напис. Але якщо ви побачите, і якщо у вас немає прям таких величезних проблем зі шкірою навколо очей, вона не дуже сухуща прям і не має таких дуже явних зморшок, то, в принципі, 30 мл крему навколо очей, це він просто вічний. З обличчям закінчили. Боже, як же це пахне. Це Organic Shop. Теж замовляла на Єзєбра, якщо я не помиляюся. Просто Body Scrub. Саме цей повний, не дивуйтесь, просто це вже друга баночка. Перший був з апельсином. Я його закінчила, а баночку вже викинула, тому що в мене немає тут стільки місця ще й баночки зберігати, котрі пусті і такі величенькі. Цей з кенійським Kenyan Mango. І цей мені подобається набагато більше. Це цукровий скраб, який виглядає просто неймовірно смачно. Я його використовую для плечей і для ніг. Коли пам'ятаю, тоді її використовую. Тобто може бути 2-3 рази на тиждень, може бути 1 раз на тиждень, а то і місяць. Він неймовірно круто пахне за рахунок того, що це цукровий скраб, він не дуже дряпає шкіру, так як скраб з кісточок, чи, боже поможи, абрикосових кісточок. Це просто смерть для вашої шкіри. Тож, якщо ви десь щось таке побачите, беріть, дуже круто. І на літо, наприклад, ножки трошки поскрабувати перед відпусткою, перед засмагою. Це саме то. І пахне не дуже круто. Ні, ще є пуста баночка тут спрею для фіксації макіяжу від Morphe. Continuous Setting Mist. Багато чого написано. Він дуже круто пахне. Такою, знаєте, професійною косметикою. Я не знаю, як цей запах вам описати. Дуже-дуже-дуже-дуже свіжий запах такого крему чи квітів. Дуже ніжний, дійсно. Його плюс в тому, що він дає просто неймовірну хмаринку цього спрею. Він ніколи не плює в обличчя. Він також підходить просто для того, щоб трошки всадити пудру і змішати такі пудрові продукти з кремовими. Ви завершили макіяж, попшикали, трохи там похлопали, все. Воно виглядає свіжіше, природніше, і такий більш натуральний ефект дає. Я не знаю, чи вартує він своїх грошей, тому що він такий далеко не бюджетний, щось там до 20 євро було. Він в мене вже майже закінчився, там, можливо, ось стілечки залишилося. Але якщо ви такий
б'ютіголік чи візажист, я раджу вам взяти цей спрей. Він виглядає професійно, і клієнти просто в захваті, коли ти їм ось так на обличчя щось розпилюєш, і вони такі: вау, ось це професійний рівень. Ну і про 10-ту баночку спрею для коріння від L'Oreal, яким ми всі полюбляємо робити ластовиння, я вам не буду розповідати. І останній мій такий біль – це ось цей шампунь і кондиціонер. Я банки не зберігла, тому що купила вже нові, думала, що на них зроблю огляд, тому що вони мені сподобалися. Але в мене є такий нюанс, в мене трошки свербить ось тут шкіра на голові. Ох, як добре. Ось. І це просто реакція на відмову від шампуня Head & Shoulders. Так, кидайте в мене помідорами. Я використовувала Head & Shoulders, коли в мене з'явилася лупа. Це було декілька років тому. Моя подружка порадила мені шампунь від лупи Clear, і він мені допомог з першого разу. І я його використовувала десь роки 2, мабуть, вже без лупи, просто мені він подобався. І поки я не приїхала до Німеччини. І в Німеччині я собі цей шампунь Clear знайти не могла, а літала додому я з ручним багажем тільки, і туди не можна брати великі пляшки, та і просто тратити місце у своєму багажу на бутилку шампуні, ну то таке. І я тут перейшла на шампунь Head & Shoulders, тому що це просто аналог, це один в один, у них і запахи, і склад, і консистенція, ну просто все однаково. І я почала користуватися цим Head & Shoulders. І вже через роки 3 загалом використання шампуню Clear плюс Head & Shoulders в мене почалася така, знаєте, лупа, котра була така трошки липка і така мілка. Milka, im Herzen zart. Дрібна. І така дрібна, і така жирненька лупа з'явилася. Не на всій голові, там на якихось тут зонах більш прифронтових. І прифронтова зона, це зараз звучить не дуже, але на голові так це теж називається. Це фронт. Фронтова зона, це прифронтові зони. І тоді мені сказали, що це все від цього говна Head & Shoulders, і мені потрібно від нього відмовлятися і використовувати шампуні а без чого я вже не запам'ятала. Ну, було давно, була глупа. І я поступово почала з нього злазити, і коли я його прибрала, в мене почала просто нестерпно свербіти голова. Вся голова, я чухалася, як собака блохаста, серйозно. Почалася така крупна лупа. Ну, не хочу зараз розповідати, я не знаю, можливо, ви дуже чутливі, але була крупна лупа, суха, і я дуже чухалася. А в мене шкіра голови, також як і шкіра обличчя, жирна, тобто мені кожного дня потрібно мити голову. І ось я переходжу на новий шампунь. Ще в Україні, якщо ви від лупи, дуже добре допомагає шампунь Сульсена. Шампунь, і там є ще паста такого для пілінгу голови Сульсена. І пахне такою, як буском. Дуже круто. То я ж використовувала інколи цю Сульсену, потім намагалася використовувати безсульфатні шампуні. З безсульфатними шампунями я просто ще сильніше чесалася, тому що, напевно, вони були не настільки сильні, щоб до кінця очистити шкіру голови, яка є жирною. Потім це були там просто всі шампуні, котрі є в Єві, тому що я приходила, читала упаковку, робила розумний вигляд і брала його з собою. І так продовжувався десь рік, поки в мене тут не почало, ну, то краще, то гірше було, звичайно, і поки в мене тут не почалося настільки все чухатися, що я просто покрилася такими, як екземними п'ятнами, все було червоне, шелушилося, як пішли такими набряками, прищиками. Я швидше до дерматолога, у нас в місті дерматолог, ну, то таке, але, ну, хоч щось. І вона така, ну піди, типа, зроби пробу на грибок.
зробила пробу на грибок, з мене там всі посміялися, типу, ха-ха-ха, що грибок підхватила. Ну, наша медицина буває дуже різна. У мене не було грибка, все добре. І отак от я жила ще, мабуть, півроку, коли все просто свербить, червоне і, ну, не дуже гарна картина, чесно кажучи. Потім це було саме в корону, я була в Україні з 7 місяців, потім я повернулася до Німеччини, знайшла собі шампунь ось цей, котрий теж був без сульфатів і тому подібного, і почала ним користуватися. Потім я вичитала, що в ньому у складі є якийсь компонент, який потім перетворюється на формальдегід, і формальдегід, він стимулює випадіння волосся. І я така, я не хочу ще й полосіти. Мені було трошки краще з цим шампунем, тому що він там взагалі все по нулям, нічого в ньому нема, тільки формальдегід. Тож я відмовилася теж від цього шампуня і купила собі ось наш улюблений L'Oréal Hydra Glow, чи як він там називається, шампунь. Ой, мені тепер потрібно чухатися, тому що я про чухання поговорила. Тож цей L'Oréal я довикористовувала повну пляшку з цього шампуню і потім ще бальзамчик. І в мене знову почала чухатися голова. Хоча з цим шампунем волосся було таке непогане, і навіть я повинна мити голову кожного дня, тому що вона в мене жирниця. А з цим шампунем я могла не мити голову 2 дня. І все було начебто добре. Потім я розумію, що щось не те і щось не так через шампунь. І натикаюся в тіктоці на відео, де розказують, що ось такі проблеми, показують фотки, те ж саме, що було у мене ось тут на затилку. Це через силікони в шампунях. Пара-пара-пам. Тож, давай дивитися, і в цьому шампуні, він просто там на 2-му чи на 3-му місці, Демітікон, шампунь, котрий у майже 90% населення визиває у довгосрочній такій перспективі ось таку як алергічну реакцію. І я розумію, що про Head & Shoulders мені казали те ж саме, що це все через силікони у складі. Тобто там силікони якось пом'якшують і скріплюють лупу, там шкіру між собою і тому подібне, але вони забивають пори і вони не дають шкірі так добре очищатися, дихати і там бла-бла-бла. То, що в нас виходить, то, що я злізла з Head & Shoulders, роки я з нього злазила, реально з нього потрібно злазити. Це просто ніколи ним не користуйтеся. І тільки я злізла, я знайшла трошки там шампунь, що мені допомагає, я перестала так чухатися, в мене зникла повністю лупа, і тут я беру цей L'Oréal і все по-новому. Тож я його викинула. Я вам його не раджу, будь ласочка, просто попіклуйтеся про свою шкіру. Якщо у вас немає алергії, вона може з'явитися, так як і було в мене. Може ніколи не з'явитися, і я вам цього бажаю, щоб вона ніколи не була у вас. Але все може бути, тому побережіть себе, купляйте сульфатні шампуні. Якщо у вас жирна шкіра, вам потрібні сульфатні шампуні, котрі будуть очищати вам пори, волосяні луковиці, так, ось ці волосяні фолікули. Ось. Тобто шампунь повинен очищати. Безсульфатні шампуні підійдуть тим, кого не дуже жирна шкіра голови, можливо, навіть суха, і не потрібно таке сильне очищення. Тому я сподіваюся, що я сказала все не так довго, як мені зараз здається. І ось ці шампуні я не раджу. Просто cancel. Зараз я користуюся просто шампунем, що стоїть у нас в ванній кімнаті. Це якась там Шаума 1 в 1. В ній нема силіконів. Моє волосся знову стало таким пухким, легким, воно не склеюється поміж собою. Але мені знову потрібно мити голову кожного дня. Та з плюсів те, що в мене повністю зникла лупа і трошки ще чухається. Але я сподіваюся, що скоро пройде. І головний біль цього відео –
це ось ці парфюми від Zara. Упаковку спеціально зберігла для вас і забула її в ванній. Це Zara. Мені взагалі Zara дуже подобаються парфюми. В них є дуже багато таких крутих прям запахів. Тут ще й така магнітна кришка. Це парфюм Vibrant Leather Warm. Vibrant вібруюча? Ні, там якось по-іншому переводиться. Тобто якась там шкіра тепла. Саме тепла. Там є дуже багато варіантів. Є просто Vibrant Leather, він такий оранжевий. Але ось цей, це вже друга чи третя пляшечка. Я навіть батькам такий купила. Він чоловічий. Але ми з моїм чоловіком користуємося ним разом. І усі просто питають, що в тебе за парфюм. Його на його роботі вже, мабуть, всі спитали. І він такий, це Zara. І тут ось 100 мл парфюму коштує 20 євро. І він тримається дуже добре. І, він крутий, реально крутий. Але його більше не виробляють. І ось це просто залишки добра, які ми тепер трохи зберігаємо. Ми тепер ним не кожен день користуємося. Я користуюся своїми іншими парфюмами, а це такий в нас на вихід парфюм. Тож, так, сумно, що такий класний парфюм більш не будуть виробляти. А на цьому все. Я сподіваюся, що вам не було нудно дивитися це відео. І, можливо, я була вам корисною, і ви знайшли щось для себе, чи почули якусь важливу для вас інформацію. А я дякую вам за підтримку, дякую вам за перегляд. Бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою. До зустрічі!